Відзначення Всесвітнього дня вишиванки в Коротнянській загальноосвітній школі співпало з не менш приємною подією. Саме цього дня представники Державної міграційної служби завітали в навчальний заклад, аби вручити учням офіційний паспорт громадянина України у формі ID-картки. Напередодні школярі мали нагоду централізовано прийти у відомство для подачі документів. До нас завітали працівники міграційної служби, які дали роз'яснення про ті новинки, які зараз відбуваються в нашому суспільстві, про те, що ці ID-картки з'явилися, у нас вже другий рік вони. І виникла така ідея, що зробити це централізовано. І це дуже гарна ідея. Думаємо, що ми її підтримаємо і на наступні роки. Власниками ID-карток стали 33 учні. Документ, згідно із законодавством, отримують громадяни у віці 14 років. Однак тут паспорт також отримали школярі 15 та 16 років. Для них документ саме у формі ID-картки більш доречний, на відміну від паспорта старого зразка. Чому, дізнаємось від самих школярів. Я думаю, що цей паспорт набагато кращий від його попередника паспорта книжечки. Він зручний, набагато зручніший, знозостійкий. Я вважаю, що він буде довше служити і його буде важко підмінити. Про переваги ID-картки розповідає заступник начальника головного управління Державної міграційної служби. В першу чергу чиновник наголошує на одній із кращих у світі технологій захисту документів від підробок. Не менш важливим є й зручне використання документа нового зразка, на відміну від його попередника. Я не побоюся цього слова, але у сфері захисту наша ID-картка майже не має аналогів у світі, у сфері захисту документів. По-друге, у майбутньому власник ID-карточки буде могти отримувати різноманітні адміністративні послуги онлайн або користуватися електронними сервісами у різних сферах діяльності економіки. Завершували захід святковим концертом. На сцені свої здібності показали учні та вчителі школи.